Зібралися, би обговорити питання взаємодії з громадськістю. На панельній дискусії представники фонду громади «Подільська громада» прозвітували про свою роботу за минулий рік. Розповіли про гуманітарний хаб, проєкти, заходи та стипендіальні програми. А основним напрямком роботи фонду залишається підтримка армії та переселенців. Наша задача всім зараз одна єдина – це згуртуватись навколо допомоги Збройним силам України. І кожен військовий, кожна родина військового відчувала підтримку, щоб ніхто не був позивований. Мені здається, що ми спільно добре з цим справляємося, але допомоги багато не буває. Для кращого розуміння потреб суспільства впродовж травня та червня фонд провів опитування серед вінничан. Запитали про проблеми громади та міста і шляхи їх вирішення. Також оцінювали якість надання послуг та привабливість міста. Не оминули увагу і громадську активність та волонтерство. В опитуванні взяли участь 386 людей віком від 15 років. Я приймала участь в цьому опитуванні як представник громадської організації, тому що місто має знати, що в чому є потреба громади, яка є необхідність, в чому має бути підтримка. І так само громада має знати, в чому може бути підтримка. Мають знати про такий фонд, мають знати, що в цей фонд можна долучитися особисто і підтримати, і допомогти. Результати опитування передадуть органам місцевого самоврядування та громадським організаціям для кращого розуміння потреб вінничан. А працівники фонду враховуватимуть їх, коли розроблятимуть конкурси, гранти та проєкти. Діана Волошинюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта».